Пане Леоніде, якщо говорити про цю інформацію від відання за Телеграм про те, що російські війська планують активізувати наступ на Харківщину, що ви можете сказати, що вам видно зі своїх позицій? Ну, скажу за своїх оперативників, які знаходяться зараз на Лиманському напрямку, так з легіону Свободи, то, звісно, цього виключати не можна, бо плани захопити не лише Харків, але, в принципі, і всю Донецьку область, так, і там залишки Луганської області, ти ворог від цього не відмовляється. Угу. От. Тому, звісно, що це виключати не можна. Пане Леоніде, яка кількість ворожих військ наразі спостерігається на Лиманському напрямку? Чи бачите ви підсилення особового складу? І з кого він складається? Це регулярна армія, чи це, так би мовити, свіжо мобілізовані? На даний час на Лиманському напрямку, а це ж знову ж таки командування сухопутних військ, це підтверджує, що було певне перегруповання військ, так, в основному це мотострілецькі полки та дивізії. Це 31-й полк, здається, 37-ма бригада мотострілецька Оркастанівської армії. Угу. А на даний час на тому напрямку, де я знаходжусь, активних дій не спостерігається, тобто більше тут бойові дії носять позиційного характеру. Тобто це артилерійські дуелі, так, з двох напрямків. Але ворог і тут готується до штурмів. Іноді спостерігається деякі штурмові дії, це як називається по військовому розвитку бою. Але активних дій з порівняння з тим же Куп'янськом і з порівняння Бахмутським напрямків тут не спостерігається. От як мої побратими з Легіону Свободи, з Бахмуту зараз і на Куп'янську, ну там набагато жаркіше, ніж тут. Угу. А яке озброєння вони застосовують наразі, пане Леоніде? Ну, на даному напрямку це в основному артилерія, 152-й калібр, 122-й калібр, так, 82-й міномет, 120-й міномет. Ну, також і ФПВ-дрони, і ланцети. Тобто, в принципі, озброєння особливо не відрізняється від тих озброєнь, які використовуються на інших напрямків. Єдине, що його тут набагато, ну, інтенсивність бойових дій тут набагато менше, ніж на інших напрямках.